присудити найпрестижнішу журналістську премію імені Володимира Здоровеги «Сучасність» власному кореспонденту газети «Київські відомості» Богдану Івановичу Кушніру. Богдане, це не нагорода від влади, така. Ми сердечно вітаємо, друзі, тому що я впевнений, що цілий ряд публікацій Богдана, нашого колеги, ще раз засвідчують про чесну, щиру, правдиву журналістку і принципову. І я думаю, що це є відзнака заслужена, тому що Володимир Йосипович Здоровега, наш вчитель, завжди нас усіх журналістів вчив цій принциповості. Ніколи не поступатися цими журналістськими принципами. І коли зараз, повірте, от, читаєш його публікацію, він мені зателефонував, я відпустив, в принципі, коли він мені зателефонував і каже, візьми в інтернеті, подивися, я там в санаторії був, подивися останній матеріал, ще раз дивишся, наскільки наші колеги є професійні, наскільки вони є, не поступаються своїми журналістськими принципами, і це є важливо. Богдане, я тебе сердечно вітаю і вірю, що нагород буде ще багато. Але журналістська совість – це найголовніша, по-моєму, нагорода, яка тільки може бути. Тобі добра і гострого характеру. Дозвольте розповідати слово. Прошу. Ну, коли б нас випускники Львівського університету запитали, назвіть прізвище людини, яка може нас їх об'єднати, ми, звичайно, всі б назвали прізвище Володимира Йосиповича Здоровеги, якого ми пам'ятаємо, шануємо і любимо. Це перше. Друге, ну, ви знаєте, в якому я виданні працюю, але душу я відвожу у виданні, яке називається «Українська правда». Там можна писати все, не оглядаючи, що думає Суркіс, Медведчук, чи Ахметов, чи Азаров. Це дійсно незалежне видання, 200 тисяч відвідувань в день. І там я відвожу останні. У мене було два таких видання, де я себе незалежно почував саме. Це «Молодь України» і зараз це «Українська правда». Дякую. Ще раз вітаю.